Для 15-річного Ореста це був звичайний вечір. Близько 21 години 15 січня хлопець разом з подругою прогулювався у парку. Раптом побачив дивний силует. Отут ми проходили, я побачив, чоловік висить. Ну, як висить. Він тако стояв, тіпа, але вже душився. Я підбіг, почув, тіпа, як він ще дихає. І заліз наверх, спробував розв'язати. І я подивився, на нього там ремішок тако розширяється, я просунув його голову туди. І він впав. Чоловік був живий, але у важкому стані. Орест розповідає, він одразу викликав швидку допомогу. За нею приїхала і поліція. Потім зателефонував товаришу Максиму, який швидко прибіг на допомогу. Він лишився біля постраждалого, а Орест побіг зустрічати швидку. Тільки потім хлопці дізналися, вони врятували від самогубства 30-річного чоловіка. Чому той намагався накласти на себе руки, поки невідомо. Завдяки свідкам, саме 14-річні та 15-річні місцеві жителі міста Луцька завадили йому це зробити. Потерпілого було госпіталізовано до лікарні. Наразі чоловік перебуває у Волинській обласній психіатричній лікарні, а патрульні поліцейські пообіцяли юним рятівникам нагороди.